Понад 40 тисяч злочинів росіян уже зареєстровано в Україні. Це статистика, за якою зруйновані долі, реальні люди і їхні обличчя з іменами. Кожен кат цієї війни також має обличчя. Кожен коригувальник вогню по житловому кварталу Миколаєва. Кожен гвалтівник з окупованої Бучі. Кожен мародер і вбивця, який прийшов у Маріуполь. Це реальні люди, у яких є обличчя і ім'я. Чого у них немає, так це душі і совісті. Я хочу, щоб ви поглянули на ці фото і ваше абстрактне уявлення про війну в Україні стало реальним. Це лише маленька частина звірств, які коять росіяни. Прямо зараз, коли ми відкриваємо виставку, вони безкарно грабують, гвалтують, принижують і вбивають українців. І продовжать вбивати безкарно, якщо ми всі не докладемо максимум зусиль, аби їх зупинити і притягти до відповідальності. Тож буду вдячна кожному із вас, хто захоче поширити правду про війну, аби відновити справедливість.